В Україні вперше відзначають 8 та 9 травня як День пам'яті та примирення. З нагоди 70-річчя перемоги над нацизмом у Чернівцях провели низку заходів, вшанували пам'ять загиблих під час Другої світової війни молитвою та покладанням квітів. Під час Другої світової війни загинуло понад 9 мільйонів українців. У Чернівцях вшанували пам'ять загиблих спільною молитвою. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. На молитву зібралось небагато чернівчан. Ті, що прийшли вшанувати героїв, кажуть, День пам'яті та примирення історично правильний. Ми не знали і поки що не знаємо своєї історії, історії нашого народу, історії нашої нації. Ми до сих пір говорили одними шаблонами. Основні деталі були цілком спотворені, неправильно інформувалося. І якщо б люди знали історію, вони б зовсім інакше відносилися значно раніше, ще десятки років тому, до цих дат. Цей день в Європі відзначають уже понад 10 років. Дату затвердили резолюцією ООН 22 листопада 2004 року. Україна тепер також вшановує пам'ять жертв війни разом із європейськими країнами. Вся Європа відзначає це свято і пам'ятає, і ми так само повинні це робити, тому що ті події, які сталися 70 років тому, для нас мають бути символом визволення, символом єднання і боротьби з непримиримими ворогами. В Україні символом відзначення Дня пам'яті та примирення і Дня перемоги став червоний мак, як і в багатьох країнах Європи. За словами політолога Сергія Добржанського, у світі цю квітку як символ вибрали ще після Першої світової війни. Канадський поет, він медик, написав вірш, де якось написав про те, що маки як пам'ять. Так, відповідно, від того вже почалася ця ідея про те, що маки буде символом вшанування пам'яті жертв, які полягли у війнах. Зараз ми так само використовуємо цей символ вже відносно до Другої війни, яка стала самою кровавою і самою жертовною війною за всю історію людства. Після молитви загиблих героїв вшанували квітами, поклавши їх у підніжжя пам'ятника Буковинському куреню. У цей день чернівчани також вшанували пам'ять і полеглих захисників України в зоні АТО. Це як відлуння йде. Я думаю, що це свято перегукується з тими подіями, що відбуваються зараз, і з тими загиблими, які зараз загинули наші буковинці. На жаль, їх вже дуже багато. Буковинці сподіваються, що День пам'яті та примирення стане хорошою нагодою для майбутнього покоління згадати загиблих героїв, які боролися за незалежність України. Юрій Гомонович, Максим Димко, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.